Зараз я проїду до Рацу, де тривають ремонтні роботи. Там приємна несподіванка. Виконують роботи, яких первісно мали б не виконувати, бо того не було закладено в кошторис. І чи в кошторис, чи в проєкт. Прискоримося. Сьогодні в п'ятницю дуже багато машин в ставищі. Ось навіть зараз всі обочини припарковані, запарковані. Тут прямо немов Київ перебрався в ставище. Тут ось очевидні порушники правил дорожнього руху. Так само було і зранку. Припаркувалися під самим пішохідним переходом. Що це не? О, блін. Словом, ставище дуже-дуже інтенсивний трафік вже, можна сказати. Такому трафіку не завадила б велосипедна доріжка, яка передбачена тепер ДБНом. Ось я зараз. А тепер приємна несподіванка. Заливають бетонові сходи. Знов почесне коло по вулиці, на площі Славінського. О, ось так.